титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх! Разом сильніші! Традиційно хочу я подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, дають нам грати футбол, дають нам жити. Стосовно гри, я рахую, що ця гра була рівна, тому що могли вигравати і ми, могли вигравати і команда суперника. Що касається турніру таблиці, ну, не ми, ні Ветенопіль, вони, ну, ми не рішаємо якісь задачі турнірної таблиці. Тому ми, як і вони, напевно, сьогодні грали на перемогу для емоційного, для емоцій, для вболівальників. Тому тяжка була гра, погодні умови, дуже тяжко грати на штучному покритті, коли таке пекло. Було тяжко і іменам, тому по моментам, був період часу, коли ми володіли ініціативою, був період часу, коли вони. Тому рівна гра і рахунок відповідає цій грі. Чому сьогодні не грав Денис Галата? Він травмувався, мікротравма після вчорашньої тренування. Вашої команди? Так, можна сказати, що сьогодні ми провели хороший матч. Задоволеними діями футболістів на футбольному полі. І задоволений тою самовіддачею, тим бажанням, з яким ми сьогодні виходили на футбольне поле. От, я хотів би подякувати своїй команді за ту боротьбу, бажання перемогти, яке ми сьогодні проявили на футбольному полі. Я бачу їх, ми трошки, скажімо так, і розчаровані, що не змогли здобути 3 очки. Ми на це налаштовувалися, але так, як складалася ситуація до цієї гри, я думаю, що ми до неї достойно ми вийшли з цієї ситуації, того, що ми приїхали, скажімо так, не в повному складі. У нас всього 2 заміни було на сьогоднішню гру. Але хлопці молодці, проявили бажання, проявили характер. Так, як складалася гра, можна сказати, перший тайм ми хотіли агресивно почати. Ми так і зробили, забили хороший гол. На жаль, потім пропустили після подачі флангу, десь не допрацювали при обороні. От, але так, як складався другий тайм, коли ми пропустили гол, команда пішла відігруватись, команда проводила хороші атаки, швидкі атаки. І тому, якщо взяти і розібратися, на мою думку, що нічийна гра сьогодні. Ось хотіла запитати, чи результат був по грі? Ні, якщо розібратися так по великому рахунку, так, я кажу, що нічийний результат, не вистачило нам свіжості, того, що не було ким освіжити гру. Після попередньої гри з Оболонью у нас Ігор Гатала отримав червону карточку, Слива Роман отримав травму, Волохатий Роман отримав травму. На тренування вже під час тижня травмувався Зінь. Можна сказати так, 4 основних гравця сьогодні пропускали гру. Але ті хлопці, які були сьогодні на полі, ми бачимо, що вони теж гідні бути в нашій команді, що вони віддаються повністю на футбольному полі і стараються робити те, що ми від них просимо. Як ви вважаєте, чому ви знаходитеся в кінці турнірної таблиці? Ну, на нас трошки давить той результат, що ми не можемо перемогти. Я бачу це по хлопцях, я відчуваю це, що десь ми не можемо в цьому в другому колі здобути перемогу, і це десь на хлопців чуть давить психологічно. От. Але маємо те, що маємо. Хотілося б боротися за вищі місця, щоб був більш накал перед матчами, атмосфера була хороша. А так, скажімо, 7-8 місце, ну, десь, якщо об'єктивно дивитися, десь ми на цьому місці знаходимося. Будемо дивитися, пробувати, можливо, на новий сезон десь укомплектуватися краще, добрати хороших гравців і можна ставити більш якісь глобальні завдання. Але на даний момент на тому місці, якому є, це наше місце, на жаль. Дякую. Дякую.
титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх! Разом сильніші!